На Закарпаття з робочим візитом завітала заступниця міністра освіти і науки України Любомира Мандзій. В селі Яноші на Берегівщині чиновниця зустрілася з вчителями української мови та літератури, які навчають у школах із угорською та румунською мовами викладання, де було презентовано проєкт державного стандарту базової середньої освіти. Про цю ж програму говорили із керівниками районних органів управління освітою в Мукачеві. Державний стандарт стане основою для розроблення типових та інших освітніх програм. Після затвердження стандарту школи вправі вибирати, або не так, школи вправі самі створювати освітню програму. Що це означає? Безперечно, це означає, що на рівні Міністерства освіти буде типова освітня програма обов'язково розроблена. Вона буде складатися з модельних програм, які це такого якогось рішення, та яке можна буде використати школам, але школи вправі створювати свою освітню програму. Після розробки програму передаватимуть на погодження до Державної служби якості освіти, де її затверджуватимуть. Я розумію, що створення програми передбачає, умовно скажемо, рамковий документ, перед тим має бути рамковий документ, на який має, так би мовити, який відповідати в кінцевому результаті має. Це цей стандарт, який ми будемо приймати. Тому дуже важливо, щоб спільнота долучилася до обговорення стандарту. Ще одним питанням зустрічі стали результати міжнародної програми оцінювання учнів ПІЗА. Нагадаємо, успіхи українських учнів, студентів у ПІЗА-2018 виявились гірші, а з математики значно гіршими порівняно із середніми значеннями по країнах Організації економічного співробітництва і розвитку, держав, які мають високі стандарти в освіті та інших галузях суспільного життя. Мушу піти до репетитора, хочу щось отримати. Ну, вибачте, якщо ми виходимо з цього, що школа старша 10-11 класу недоконечно відповідає на очікування ні батьків, ні дітей, але ми, як з вами управлінці, починаємо на це закривати очі, ну тоді це розмова, як каже пані Ганна, лихого зміна. Давайте стартувати з потреби. Якщо потреба змінити 10-11 клас, підхід до організації навчання дітей, то давайте на це відповідати. Підняли на зустрічі й одне з найболючіших питань на Закарпатті – вуличні шкільні вбиральні. У мене школа може стояти на горі, де треба знайти воду, де треба по нових будівельних нормах нам експертизу просто не пропустять. Я вам скажу от зараз приклад. От ми хочемо побудувати початкова школа, вбиральню. Води немає, треба добудувати, тому що у нас по горах, знаєте, туалети були зовнішні, вбиральні. І от знаєте, скільки мені нарахували? Мільйон 800. В свою чергу Любомира Мандзій нагадала, що Закарпатська область отримала найбільше коштів з державного бюджету на вирішення цього питання. 44 мільйони гривень на створення належних умов в закладах загальної середньої освіти. Мені, я вам чесно скажу, в мене теж в області була така ситуація. І ми давали певний період часу керівникам відділів освіти. Ці 44 мільйони, ви добре знаєте, вони поділені з Прозоро в минулому році. Мені зараз у присутності заступника міністра розказувати, хто з вас не освоїв. Мені вам розказувати, що це питання на контролі в облдержадміністрації, ми розглядаємо його на нашій колегії в березні, і комісія експертна роз'їжджає, об'їжджає. Ви побачите на колегії всі фотографії. Згадали на зустрічі й про ситуацію з освітою в Виноградівському районі, а саме політичні чвари між РДА та райрадою, які призвели до кризи в галузі. Там свого часу ліквідували управління освіти, молоді та спорту і створили центр з обслуговування закладів освіти Виноградівського району. Донедавна установа не функціонувала в повній мірі, а освітяни стали заручниками ситуації. Виноградівський район має в залишку на 1 січня 54 мільйони 900 тисяч гривень. І я думаю, що всі педагогічні працівники можуть. Ви на сьогоднішній день накопичили фінансового ресурсу, збільшили, порівнюючи з попереднім роком, на 9,5 мільйонів гривень. Кошти, які виділені як додаткові кошти, це є ті кошти, які обов'язково, почуйте мене, обов'язково ви здійсните перерозподіл їх для кожного одного педагогічного працівника, який працює в закладі загальної середньої освіти, на обов'язкову виплату, інтенсивність заробітної плати. Загалом візитом на Закарпаття Любомира Мандзій залишилась задоволена.
зважаючи на те, що вчителі висловили реальні, конкретні побажання, як зробити документ, який ми будемо представляти, кращий, і висловили низку запитань, на які ми на рівні Міністерства освіти пошукаємо відповідь.